ми знаходимося біля визначної пам'ятки сакральної спадщини нашого краю. Дерев'яна церква зі слання Святого Духа – пам'ятка архітектури 17-го сторіччя, яка розташована в селі Колочава Хуського району. Це перший дерев'яний храм, який нам вдалося відновити у межах програми президента України «Велика реставрація». Закарпаття славиться своєю історією, в якій дерев'яні церкви займають особливе місце. Таких храмів у нашому краї десятки, і майже усі вони потребують реставрації та відновлення. Ми розпочали важливу для Закарпаття роботу і успішно завершили проект. Це була справа честі. Тож обов'язково разом продовжимо цю роботу. Для кожного з нас духовність займає особливе місце у житті. І символічно, що нам вдалося завершити реставрацію храму до великого свята Різдва Христового. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації проєкту «Христос рождається. Славімо Його».